Жителі другого будинку на вулиці Івана Мазепи і гадки не мали, що звичайне технічне обслуговування може обернутися перекриттям газу надовго. Спочатку їм повідомили про позачергове технічне обслуговування запірних пристроїв, які встановлені на газопроводах та газовому обладнанні з 3 по 9 лютого. 3 числа нам вивісили, приїхали, відрізали газ, було предварительне об'явлення дано. О том, что будут профилактические работы проводиться без демонтажа и бесплатно. А в итоге приехали, просто отрезали трубы, воды в подъезды и уехали. Мы обращались везде, и в Днепрогаз, и в экологию Д. Обращались в горсовет, в облсовет, обращались в Киев. То есть кругом наши заявления регистрировали, давали входящие номера, но ответов мы не получали, ну потому что вроде бы как еще не 14, от 14 до 30 дней там положено получать. Вот, время не прошло, поэтому официальных ответов мы нигде не получали. Людей ігнорували, чекати було не сила. Тож мешканці почали відновлювати води за власні кошти. В ітогі прийшлося покупати комплектуючі, запорну арматуру, все повністю за гроші жильців. Екологія Д, тобто наш ЖЕК, ніяких проплат з Дніпрогазом не произвел. І в ітогі тепер встановлюємо за свої гроші. Люди були готові до акції протесту, як нарешті 15 лютого компанія «Дніпрогаз» почала підключати газ у другий будинок на Івана Мазепи. Подібні роботи плануються у будинку 32 на вулиці Орловській. Його мешканці бояться, що з ними буде так, як і з сусідами. Залишаться без газопостачання на 2 тижні. Как написали в объявлении, с 17 числа по 23, каждый день, то есть с 9 утра до 6 вечера отключение газа, ну, это ненормально, так как идет еще отопительный сезон. Очень обеспокоены, потому что сейчас частые случаи, когда приходят и просто вырезают куски труб и не объясняют причину. І люди по 2 тижні дуже довго сидять без газу. Місцеві жителі також скаржаться на стан газових труб. Але жодних робіт з їх ремонту, кажуть, не було. В сусідньому під'їзді у нас в районі над кришою постійно травить газ. Замену вони нам не проводять, але зато хочуть провести профілактичні роботи, які непосередньо будуть в результаті відключення газу. На етапі підготовки репортажу до ефіру мешканці будинку номер 2 на вулиці Івана Мазепи повідомили, підключили 5 під'їздів із 6, в одному є боржники. І хоч історія завершилася нібито благополучно, люди нікому не бажають опинитися в такій ситуації. Анна Радківська, Олександр Височин, новини 9 каналу.